Щодо ситуації навколо Бахмута, чи намагається ворог все-таки взяти це місто в кільце? Намагається, він намагається це зробити вже дуже давно, але наразі, як ми можемо побачити, в нього це не вдається. Україна тримає оборону, наші хлопці героїчно захищають це місто. І всі ми сподіваємося, що це ще будуть захищати довго. Нелегка. Ворожі штурми відбуваються регулярно. Ворог намагається захопити наші позиції, штурмує невеликими групами. А за останні дні ці групи збільшились. Люди по 30 чоловік в групах намагаються прорвати нашу оборону. У нього це поки не вдається. Зараз видно, що у ворога снарядів не вистачає, але все одно їх снаряди у ворога є. Він використовує, він хоче знищити інфраструктуру нашу, логістику, відповідно, і підступи до наших позицій. Але поки у нього недостатньо сили засобів, щоб це зробити.